перекладі з латинської «Конституція» означає «устрій». В усьому світі люди сприймають цей документ як основний закон держави, особливий нормативний правовий акт. Та цікаво, що далеко не всі країни мають конституцію. Наприклад, Великобританія. Ну, в Великобританії конституції не було, але це не заважає цій країні успішно розвиватися, оскільки є певна традиція. Я би навіть сказав, певна звичка дотримуватися закону. Ну, це, власне кажучи, це ще норма римського права. Період Римської Республіки, Римської імперії існувала така, знову ж таки, норма ставлення до закону. Закон необхідно виконувати. І для цього не обов'язково, щоб існувала писана конституція. Є таке поняття писана конституція, тобто на папері є поняття неписана конституція, яка існує як певна традиція в межах існування законів, певних домовленостей. А от конституцію колишньої британської колонії Сполучених Штатів Америки можна назвати чи не найстабільнішою. Вона дуже мало змінила впродовж 200 з невеличким років свого існування з дуже невеликою кількістю поправок, і це формує, знову ж таки, повагу до закону. Те, чого не вистачає українському суспільству, де у нас дуже часто сприймають закон як елемент до примусу, а не як елемент організації суспільства. І виходить так, що українці дуже часто міркують в наступному річі, що якщо мені закон подобається, я його виконую, якщо мені не подобається, я його не виконую. І це попри те, що саме українців можна назвати нацією, що створила першу в світі конституцію. Так, йдеться не про сучасний документ, який після 24 годин безперервної роботи прийняли депутати вранці 28 червня 1996 року, і якому передувало багато інших, а про конституцію Пилипа Орлика 1710 року, яку можна вважати першим подібним документом у світі. Ну, конституція Пилипа Орлика – це є перший документ, який, ну, теоретично, принаймні, мав шанси стати чинною конституцією. Він не став, але це не применшує цього документу, тому що навіть сама спроба запровадити такий документ свідчила про високий рівень політичної культури українських еліт, української гетьманської держави. І, безумовно, це була така перша спроба в межах світу. Ми можемо пишатися тим, що Пилип Орлик був, хоч, знову ж таки, не чинним гетьманом, оскільки гетьманом України був Іван Скоропадський після Івана Мазепи, але він, принаймні, мріяв про те, що так чи інакше, чи за допомогою його гетьманування, чи іншого представника українських еліт, цей документ, ця конституція буде визначати певні параметри життя української держави. Документ був виписаний за найсучаснішими традиціями тогочасної суспільно-політичної думки. Саме в ньому з'явився звичний для нас і сьогодні поділ влади на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Це було не ноу-хау автора, але гідна спроба розробити концепцію сучасної європейської держави. Ще одним важливим документом стала Конституція Української Народної Республіки, яка була прийнята 29 квітня 1918 року, в останній день існування першої УНР. Теж, по суті, не вступила в силу, тому що цього ж дня відбувся в Києві державний переворот, до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський, і все законодавство Центральної Ради було скасоване. Наступні конституції належали до радянського періоду, і назвати їх українськими важко. Тож головним правовим документом сучасної України є чинна конституція. Тобто, власне, це той закон, який визначає життя усього суспільства. Він регулює відносини в політичній сфері, в сфері економічній, власне кажучи, визначає найголовніші параметри з точки зору, ну, наприклад, обороноздатності країни, що для нас зараз важливо, і інших аспектів. З точки зору історії, конституція має значення хоча б з цієї причини, що вона прийшла на заміну цій радянській конституції 1900, чи фактично квазі-конституції 1978 року. Це теж був надзвичайно важливий крок, оскільки не могла незалежна Україна жити за основним законом іншої епохи. Отже, сучасна українська конституція є основним законом держави, який визначає та закріпляє підвалини всього суспільного життя, статус людини і громадянина, основи організації та принципи діяльності державного апарату України. Складається з 15 розділів та преамбули. 14 розділів містять 161 статтю, кожна з яких – це засади нашого суспільного життя і тексти, які ми повинні знати. We'll be right back.
Наталія Костенко, 7 канал.